дорівнює 8К плюс 5. Чим цей випадок особливий? Він особливий тим, що для таких P число 2 є квадратичним не лишком за модулем P. Число 2 є квадратичним не лишком. 2 не належить у з індексом. Давайте в цьому переконаємось. Як ми обчислюємо символ Лежандра для двійки? За пунктом першим квадратичним закону взаємності Гаусса, це мінус одиниця в степені, а тут я напишу P мінус 1 на P плюс 1. P мінус 1 буде 8К плюс 4, а тут буде 8К плюс 6. Поділити на 8. Коли ми тут поділимо на 4, то отримаємо 2К плюс 1, а тут отримаємо, поділимо на 2 і отримаємо 4К плюс 3. Всім видно, що тут у добутку число непарне. Непарне. Отже, у цьому випадку дійсно двійка не є квадратичним лишком. А якщо двійка не є квадратичним лишком, то звідси випливає, що 2 в степені p мінус 1 пополам конгруентно чому за критерієм Бойлера? Мінус 1 за модулем p. Ну, я ще перепишу. Можливо, нам знадобиться ця конгруенція у такому вигляді, як записано p. Тобто 2 у степені 2k плюс 1. 2k плюс 1, ні, 2k, 4k плюс 2, 4k плюс 2, конгруентна одиниця за модулем. Які вони?
1 і мінус 1. То коли ми візьмемо корені, ми отримаємо x у степені 2k плюс 1. Конвертне плюс мінус одиниці за модулом c. І оцю останню конгруенцію мені краще буде переписати у вигляді сукупності конгруенцій або-або. Або x у степені 2k плюс 1 конгруентне одиниці за модулем p, або x у степені 2k плюс 1 конгруентне мінус за модулем p. Оці дві рівності я позначу 1 у двіжечках і 2 у двіжечках. Звідки ми їх беремо? X нам відомий, X нам заданий з самого початку. То ми обчислюємо X у степені 2k плюс 1, обчислюємо його за модулем p, і дивимося, куди ми потрапили, чи на одиницю, чи на мінус одиницю. Як буде виглядати мінус одиниця за модулем p? P мінус 1. І в залежності від того, куди ми потрапили, чи у першу конгруенцію, чи у другу, ми будемо будувати наш подальший розвиток. З лівої частини мені вже нічого не треба, єдине, що треба пам'ятати, це ось оцю конгруенцію. Ось оцю конгруенцію. Так, якщо нам пощастило, і виконується конгруенція перша, то що ми тоді можемо зробити? Отепер уже можемо домножити на x ліву і праву частину і отримаємо x у степені 2k плюс 1 конгруентне x за модулем p. І тоді y перше дорівнює x у степені k плюс 1 мод p, y друге дорівнює p мінус y перше. Так. Це якщо пощастило. Якщо ж нам не дуже пощастило, і ми ось тут, то ми такого зробити не можемо. То ми можемо знайти корінь із мінус х, да, домножаючи отут на х, ми можемо знайти корінь із мінус х. Але нам треба дещо інше. Якщо виконується 2, тобто х у степені 2х плюс 1, конгруентне мінус одиниці за модулем c. То от у цьому випадку ми застосовуємо оцю конгруенцію з двійкою. Як ми її застосовуємо? Які є варіанти? А? То x у степені 2k плюс 1 конкретно 2 в степені 4k плюс 2. І те ж саме, що 2. Нічого не вийде, бо тут не парна степінь, тут парна. Будемо домножати на x, то тут x нам нічого не дасть. Будемо домножати на 2, то тут степінь стане. Ну, це 2 в квадраті, степінь 2k плюс 2. Якщо ви пам'ятаєте властивості конгруенції, одну з перших властивостей, конгруенції можна почленно додавати, піднімати і множити. То ми візьмемо і перемножимо ліву частину на ліву, а праву частину на праву. Тоді у правій частині мінус 1 на мінус 1 буде одиницею, а у лівій частині буде добуток оцього. 2 у парній степені, x у непарній, те, що нам і потрібно. І ми візьмемо оці дві конгруенції і їх перемножимо. Так, я тут витру верхню частину.
Тепер що ми можемо зробити? Домножити на х. Ви переписуєте, я отут виправляю. Ось так. І звідси зразу можемо записати корені. Y перше – це буде х у степені, навіть так. Так, правильно я написала. 2х у степені k плюс 1. А, ні, там х. Так, 4 градуси. 4 градуси. 2х, це задушка. 2х, так. Так, загубила одну х. Тобто 2х не буде. Х у степені k плюс 1 помножити на 2 у степені 2k плюс 1 за модулем. Ну, а y друге, як завжди, буде p мінус y перше. Так, от є два розв'язки. Якщо сюди питань немає, тоді давайте сформулюємо. А чи не в первому розв'язку? Ми коли перемножили, ми домножили ліву і праву частину на х. Перемножили ось у це. І ліву домножили на х. То буде х у степені 2 плюс 2. Винесли 2 затишки. Так. Алгоритм теж буде у нас з розгалуженням. Числюємо
ось оце значення. Обчислюємо х, обчислюємо як х маленький ось до статістики. Так, які є собі питання? Ну, давайте розв'яжемо якийсь приклад.
Ще раз додаємо. Ще раз додаємо. Нам треба додатні числа. Ну, добре, мінус 5. Так. А, мінус 5 нас влаштовує, тому що ми його підносимо до квадрату. Так? Мінус 5 в квадраті, це буде теж, що і 5 в квадраті. 25 і множимо на 7. 25 за модулем 29, це мінус 4. Мінус 4 помножити на 7, мінус 28. Мінус 28, тобто конверт мінус по дзвіниці за модулем 29. Так, обчислюємо. Тобто це той випадок, коли нам не пощастило. Коли нам не пощастило. Так. У всіх так вийшло. А, мінус 28, так. Якби було 28, була б мінус одиниця, 28, то буде одиниця. Тобто навпаки, нам пощастило. Випадок перший. Так. Значить, 7 у 7, конкретна одиниця за модулом 29. Так. Всі перевірили. Так виходить? Одиниця. Чудово. То тепер двійка нам і не потрібна. Що ми робимо далі? Домножуємо ліву і праву частину на 7. Отримаємо 7 у 8. Конкретно 7 за модулем 29. Тобто y перше. Чому буде дорівнювати? 7 у 4 степені. За модулем 29. Так, і скільки це буде? Значить, 7 в квадраті 49, це 20, тобто мінус 9 у квадраті 81 і 81 за модулем 29. Можливо, буде не один раз, а кілька разів.
прикладу. Розглянемо на числовому прикладі.